Майстер спорту з шахів Олександр Шевчук каже, сьогодні грає з донорами плазми крові і пропозиція проводити майстер-клас саме тут його не здивувала. А чому здивувала? Дивіться, це все, що робиться на користь, ми ж допомагаємо військовим. Ми лише за таких ось ініціатив. Першими за шахівницю з титулованим шахістом сідають двоє чоловіків. Ми просто зразу зрозуміли, що сили не рівні. Да, тут, мабуть, чоловік 10 треба. Перша партія триває кілька хвилин. Дуже швидко в шахи, вже давно не грали. Дуже. За їхніми словами, плазму крові обоє здають частіше, ніж грають у шахи. Ми вже не перший раз здаємо кров. Да, не перший раз. Да, ми кожен раз приходимо, ми стараємося кожних 14 днів приходити. Піддаватись ні, це не спортивно. В першу чергу, ми повинні зацікавити людей, займатися шахами в загальному. А я тут для чого? Для того, щоб допомогти людям просто навчитись грати. Я такий не агресивний, а спокійний, тому пограємо трохи. Ініціатива влаштувати майстер-клас шахів у центрі здачі плазми крові спільна. Належить і медикам, і тренерам, та спортсменам 3-ї Хмельницької спортивної школи, каже її директорка Олеся Закуренко. Ми прийшли разом з колективом вже вдруге, і думаю, це буде на постійній основі. За здану плазму крові донорам платять гроші, розповідає виконавча директорка Хмельницького відділення Людмила Щербатюк. Кожному донору ми компенсуємо за здачу крові від 280 до 340 гривень. І на ці кошти можуть бути закуплені необхідні речі, які потребують наші військові. Олеся Закуренко каже, спільно вирішили задонатити гроші на ЗСУ. Ми всі кошти перераховуємо на благодійні фонди. Зі слів Людмили Щербатюк, за 3 місяці роботи відділення 950 донорів здали 650 літрів плазми крові, яка йде на завод в Білу Церкву для виготовлення ліків, які застосовують при опіках шкіри, травмах, сепсисах, в хірургії, при онкологіях, як для цивільних, так і для військових. Плазми потрібно багато, орієнтовно протягом робочого дня ми в змозі прийняти біля 100 донорів. Зараз, на жаль, донорів йде замало, 15-20 людей – це для нас дуже мало. Дуже потребують заклади охорони здоров'я великої кількості таких ліків. Надія Пилипчук, яка очолює Хмельницьку міську організацію Червоного Хреста, розповідає, сьогодні здає 700 мл плазми та каже, як почувається. Чудово, ніяких проблем, ніяких негативних наслідків ніколи не відчувала від здачі плазми чи крові. За її словами, сьогодні її організація підписує меморандум про співпрацю з Центром служби крові. На систематичній основі здавати будуть наші волонтери і всі бажаючі плазму для потреб і закладів охорони здоров'я, і в шпиталі військових. Людмила Щербатюк каже, у наступну середу, 29 березня, відбудеться шаховий турнір серед донорів плазми крові з призами від Центру служби крові. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.